Вітаю вас! Ви дивитесь новини. Я Соломія Струс. І далі коротко про головні події дня. Приміщення окружної виборчої комісії номер 163 у Тернополі опломбоване. Представників Держбудекоінспекції області не допустили на територію підприємства «Колос-2», де мали провести позапланову перевірку через загибель працівника. З 9 до 9.30 члени товариства покупців колишнього радгоспу «Тернопільський» перекривали дорогу на Дружбі на зупинці «Готель Галичина». Марки з портретами жінок, які служили в українському січовому стрілецтві та українській галицькій армії, репрезентували у Тернополі. Окружна виборча комісія номер 163 порушила вимоги виборчого закону щодо права пропорційної частки кожної категорії посад у дільничих виборчих комісіях. Це нам сьогодні підтвердив колишній член ОВК номер 163 Петро Жук. За його словами, сьогодні приміщення ОВК опечатане і доступу до нього колишні члени комісії не мають. Це 20-й кабінет в будинку культури «Березіль» у Тернополі, де раніше діяла окружна виборча комісія номер 163. Вчора ЦВК достроково припинила повноваження цієї комісії через порушення вимоги виборчого закону щодо права пропорційної частки кожної категорії посад у дільничих виборчих комісіях. Це нам сьогодні підтвердив колишній член ОВК Петро Жук. Закон дійсно пише, що кожен суб'єкт подання має право отримати пропорційну кількість квотних посад в керівних органах. Тобто має право, не обов'язок. Є відхилення, вони є незначні. По деяких кандидатах плюс одна керівна посада, по деяких плюс дві, мінус одна. Є, фактично кажучи, там і плюс п'ять. На даному засіданні були присутні всі представники суб'єктів виборчого процесу. Тобто на момент голосування, коли ми затверджували склад дільничних виборчих комісій, жодного суб'єкта не було претензій чи зауважень щодо формування дільничних виборчих комісій. Водний принцип, ми десь і спілкуючись з іншими колегами з коректності, не хочемо називати, недотриманий всюди, бо закон передбачає, що має бути дотриманий квотний принцип і територіальний. Тобто нам простіше, бо одне місто Тернопіль. Уявіть собі округ, де 4-5 районів. Тобто це має бути умовно, якщо має людина 15 голів комісій, то вона в кожному районі мала би отримати, бо рівний має бути принцип, по 3 людини. Немає такого принципу дотримано в більшості окружних виборчих комісій. Але прецедентом чомусь стала саме комісія 163-го територіального виборчого округу. За словами прес-секретаря ЦВК Костянтина Хівренко, про такі порушення йому відомо лише у Тернопільській ОВК номер 163. Стверджувати може будь-хто і будь-що. Є документальне підтвердження цим ствердженням чи ні? І якщо хтось щось і фіксував, то це мені невідомо. Колишній член ОВК Андрій Машко повідомив, що останнє засідання окружної виборчої комісії відбувалось з 9 на 10 березня. З суботи, з 4-ї години дня до півпершої ночі на неділю, за участю довірених осіб та представників кандидатів в президенти, здійснювалося засідання окружної виборчої комісії за номером 163 відповідно до чинного законодавства і закону про вибори президента щодо утворення дільничних виборчих осіб кількісно, персонально, а також затвердження голів, заступників та секретаря. Весь процес відбувався відкрито, в жвавому обговоренні. І на наш погляд, принцип квотності, як говорить стаття 24, пункт 10 та пункт 11, не був порушений. Чому? Тому що право на квоту – це є лише право, це не зобов'язання його зреалізувати. Голова окружної виборчої комісії підписав постанову і всі додатки щодо кількісного і персонального і керівного складу дільничної виборчої комісії. Колишній голова ОВК номер 163 Микола Крук телефоном ситуацію прокоментував так. Я підписав його під тиском. Я признаю свою вину і готовий нести відповідальність. Під тиском кого? Під тиском членів окружної комісії. Анастасія Чичко, Андрій Бодак. Новини.
До 24 години 14 березня представники політичних партій мають подати кандидатів до складу окружної виборчої комісії з виборів президента України територіального виборчого округу номер 163. А до 16 березня ЦВК має затвердити новий склад цієї комісії. Вчора ЦВК достроково припинила повноваження ОВК номер 163. Про це повідомила представник громадської мережі «Опора» в Тернопільській області Ольга Галушка. Рішенням, як зазначається в постанові ЦВК, послужило те, що виборча комісія при формуванні дільничних виборчих комісій не дотрималась рекомендацій закону та допустила порушення при формуванні дільничних виборчих комісій, недотримання квотного принципу при формуванні керівного складу ДВК. Також в постанові ЦВК сказано про те, що комісії були також допущені порушення при розгляді цих питань, коли на засідання були присутні та втручалися в роботу ЦВК інші, в роботу ОВК інші особи. ЦВК постановили, що до 24 години 14 березня будуть прийматися подання від суб'єктів, які мають на це право, і буде сформована нова окружна виборча комісія, яка в свою чергу до 16 березня має сформувати законний та повноважний склад дільничних виборчих комісій в територіальному виборчому окрузі номер 163. До попереднього складу виборчої комісії округу номер 163, яку ЦВК сформувала 18 лютого, входило 35 представників політичних партій. В окрузі було сформовано 85 дільничих виборчих комісій, які охоплюють 172 124 виборці, повідомила Ольга Галушка. Перше засідання окружної виборчої комісії номер 163 відбулось 20 лютого у приміщенні будинку культури «Березіль». Були присутні 30 членів окружної виборчої комісії із 35. Про це повідомив секретар комісії Віктор Олійник. Члени ОВК прийняли присягу та визначили, хто працюватиме на платній основі. Також розглянули три питання порядку денного. Представників Держбудекоінспекції області не допустили на територію Трибовлянського підприємства «Колос-2». Держекоінспектори мали провести позапланову перевірку проектної документації та дозвільні документи на проведення будівельних робіт. Із заявою про проведення перевірки до Держбудекоінспекції звернулась мати Володимира Солтиса, який 8 червня минулого року загинув на виробництві під час виконання висотних робіт. Детальніше у сюжеті Любові Гадомської. Це підприємство «Колос-2» у Теребовлі, яке займається виробництвом зернових та олійних культур. Мати загиблого Володимира Солтиса показує споруду, з якої впав хлопець. Каже, за 8 місяців це вже друга смерть на підприємстві. Двоє дітей на протязі 8 місяців загинуло. От мій син Володя і Михасик Андрійко, теж 20 років. Батько загиблого Володимира розповідає, хлопці загинули через незадовільні умови праці. Там все не один випадок може бути, бо просто неможливо, немає ні поручень, ні нічого, там неможливо ходити навіть по тій блясі. І хто несе відповідальність за то? Бо я так думаю, якщо була б нормальна бляха така, як має бути, то випадку би не було. Якщо були б нормальні були страховки, взуття, каски, так як все повинно бути, а там просто нічого. Сьогодні на підприємство з позаплановою перевіркою приїхали представники управління Держбудінспекції області. Ми повинні перевірити об'єкт, повинні перевірити проектну документацію і видані дозвільні документи на відповідні роботи. Якщо там проводились капітальні роботи, чи саме будівництво, чи реконструкція, повинен був бути дозвіл інспекції. На територію підприємства держінспекторів не впустили. Черговий, який відповів на дзвінок, повідомив, що керівника Степана не керує, на місці немає. Секретарка підприємства сказала, де керівник і коли буде, не знає. Не було на місці і уповноваженої особи. Лише коли на виклик держінспекторів приїхали поліцейські, до них вийшов представник охорони. Назватися чоловік відмовився. У нас надійшло повідомлення, що з Державної архітектурно-будівельної інспекції не допускають на перевірку. Дані люди мають направлення і мають наказ на перевірку. Вони б хотіли когось старшого, щоб з ним поспілкуватися на рахунок того, що... Згідно чинного законодавства, вони мали офіційний запрос зробити, надіслати так далі.
до керівництва. Керівництво дає дозвіл на перевірку. Наразі немає нікого. Я перепрошую, такий запит ми даємо, коли проводиться планова перевірка. Перед перевіркою 10 днів ми надаємо вам копію наказу. Позапланова перевірка такого законом не передбачено. Вас повідомляти наперед. Насилаєте запит. Нема такого закону офіційно, що ми маємо насилати запит. А ви на що посилаєтесь? Поясніть. Нічого, я без коментарів. Ми зараз згідно закону відберемо у вас пояснення. Якщо можете надати копію, що у вас дійсно має бути перевірка, і будемо приймали рішення по даних особах. Ми неодноразово намагалися дотелефонуватися до Степана Некеруя, однак на контакт він так і не вийшов. Адвокат матері загиблого хлопця Володимир Твердохліб каже, правоохоронні органи повинні забезпечити доступ контролюючих органів до виробництва, на якому загинули люди. Моя довірителька буде добиватися того, що все ж таки цей об'єкт був оглянутий, так як каже закон, і по ньому повинні бути якісь висновки правового характеру стосовно того будівництва. Є воно там чи відсутнє, то це вже буде робитися інспекція на підставі огляду і залученням правоохоронних органів і всіх тих засобів, які передбачені кримінально-процесуальним законом. Любов Гадомська, Юрій Багрій, новини. Володимир Солтес родом із села Плебанівка Теребовлянського району. Хлопець працював різноробочим, проводив заміну даху на зерносушильній споруді на висоті 3 метри. При падінні на бетон отримав смертельну травму. За даним фактом, порушили кримінальне провадження за частиною 2 статті 272 Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою. Мати загиблого на будівництві Володимира – волонтерка благодійного фонду «Чесна Україна». Володимир із багатодітної сім'ї. У нього залишились 3 брати та сестра. З 9 до 9.30 члени товариства покупців колишнього радгоспу «Тернопільський» перекривали дорогу на Дружбі на зупинці «Готель Галичина». Вони вимагали, щоб їм повернули можливість розпаювати землю або компенсувати втрачені ними паї, які зараз у користуванні Тернопільського національного економічного університету. Написали резолюцію, яку адресували президенту України, прем'єр-міністру, голові облдержадміністрації та керівництву ТНЕУ, повідомив голова товариства покупців радгоспу «Тернопільський» Леонід Іванюк. За словами заступника начальника патрульної поліції Олега Сорокового, участь в акції взяли 50 осіб. Півгодини учасники акції рухалися пішохідним переходом із перервами на проїзд автотранспорту. Роман Олійник 15 років працював зварювальником у радгоспі «Тернопільський». На акцію чоловік прийшов із плакатом. Колись був радгосп «Тернопільський», потім передали землі науки академії. І ми добиваємося паїв своїх, щоб розпойовка землі має бути. І вже воно тягнеться, не знаю, від коли розпойовка землі. Там 5 років ми вже судимо, і в Києві зверталися, і в Барни були, і надала. Ноль нічого. Голова товариства покупців радгоспу «Тернопільський» Леонід Іванюк повідомив, учасники акції мають 2 вимоги. До голови державної адміністрації Барни, щоб він звернувся в кабінет міністрів про вирішення нашого питання про паювання радгоспу «Тернопільський». І до кабінету міністрів, до Гройсмана Володимира Борисовича. До нього прохання, щоб повернули нам можливість пропаювати землю або компенсувати втрачені нами паї. Ми двічі зустрічалися з Порошенком, тричі безпосередньо з Гройсманом зустрічалися, з головою державної адміністрації безкінечне число разів, більше 10 разів культпоходи, які організовували до адміністрації, в ТНЕУ зверталися, Тернопільський університет економічний, ніде ці питання нам на зустріч не йшли. Водій таксі Павло на камеру відмовився назвати прізвище. Каже, що акція заважає учасникам руху. Я розумію, що кожен повинен відстоювати свої права, але цим же ж не перешкоджати комусь іншому, таке як, до прикладу, нам водіям. Оці мітинги повинні проводити десь біля адміністрації чи де ще будь-інше, але ж не на пішоходах.
Марія Котенко, Андрій Прокопів. Новини. За півгодини до протестувальників ніхто із представників влади не приїхав. Люди пішли до економічного університету, повідомив Леонід Івасюк. Виконувач обов'язків ректора ТНЕУ Микола Шинкарик прокоментував нам телефоном. Вони кричали, обурені, що до тих пір земля не розпайована і так далі. Я їм вже неодноразово і я пояснюю, і Андрій Ігорович Крисоватий пояснював, що ми є не власниками землі, ми є користувачами. Власниками землі є міністерство. І ця епопея про передачу землі в приватизацію цього колишнього радгоспу Тернопільський триває вже дуже давно. Ми вже трьома конференціями трудового колективу в 16-му, в 17-му і в 18-му році вирішили, що ми не заперечуємо проти передачі землі, навіть зміни правового статусу НДВГ «Наука» та виведення його з підпорядкування ТНЕУ з метою законодавчого врегулювання. Це питання ми відправили і в міністерство, звернулися і до Кабміну з проханням впорядкувати це питання. Але, на превеликий жаль, воно ще не вирішене. Радгосп Тернопільський заснований у 1961 році. Там працювали 465 людей. До нього входило 2000 гектарів землі, розташований поблизу Кутківців і Прунянина. У 1994 році регіональним відділенням Фонду державного майна в Тернопільській області дозволено приватизацію радгоспу, повідомив Леонід Іванюк, голова товариства покупців радгоспу Тернопільський. А у 1997 році, за його словами, радгосп позбавили юридичного статусу і приєднали до Тернопільської академії народного господарства, а землі перейшли Міністерству освіти України. 8 марок з портретами жінок, які служили в українському січовому стрілецтві та українській галицькій армії на початку ХХ століття, репрезентували в арт-галереї «Бункер Муз» у Тернополі. Колекційний комплект тиражем 10 примірників випустили на замовлення історика Сергія Ткачова, повідомила начальник відділу Тернопільської дирекції «Укрпошта» Ніна Герасименко. Подробиці у сюжеті Анжели Шови. Сергій Ткачов розповів, зображені на марках жінки служили не тільки медсестрами чи санітарками, а й рядовими солдатами, добровольцями та офіцерами. Інформацію про них брали з книжкових видань та інтернету. Він показує марку з портретом Олени Степанів, першої в Європі жінки-офіцера. Олена Степанів потрапила в 15-му році в полон. В полоні вона була в Середній Азії, залишила спогади про перебування в полоні, ставлення до неї як російської адміністрації, тобто вона була на прийомі губернатора. Він викликав її з цікавості, тому що про неї писали всі російські газети з її фото, що сепаратистка Мазєпінка, офіцер, попала в русський плен. Потім вона повернулася вже після революції в Росії через Фінляндію, Польщу, знову в Галичину, продовжувала воювати вже в українській галицькій армії. На інших марках відтворено портрети Павлини Михайлишин, Софії Галечко, Олени Кузь, Василини Ощипко, Катерини Гладун, Ольги Підвисоцької та Ганни Дмитерко. Графічні зображення жінок, які були на фронті, створила Марічка Юрчак. Працювала близько місяця. Нам відомо про 34 жінки, які служили в жіночій чоті українських січових стрільців, але не збереглися всі фотографії. Я працювала зі старими світлинами, тому важливо було ідентифікувати, хто саме зображений. І ми вибрали таких найбільш видатних, ті, які були офіцерами, або в них була надзвичайно карколомна біографія. Оскільки не збереглося відомостей про те, який був колір волосся чи колір очей цих жінок, але хотілося передати портретну схожість, то я виконала ці зображення в акварелі в техніці грізайл, тобто різні півтони одного кольору. І це такий тон сепія, який апелює до історичності. Анжела Шова, Оксана Галіяш, новини. Погашення цих марок заплановане на квітень, повідомив Сергій Ткачов. 12 листопада 2018 року у Тернополі репрезентували 6 марок, присвячених 100-річчю завершення Першої світової війни, на яких зображено 6 українських військових учасників бою на горі Лисоня. Графічні портрети українських військових створила Марія Юрчак, а матеріали для їхнього створення підготував тернопільський історик Сергій Ткачов. І це всі новини на цю годину. Далі в ефірі «Тема дня». А наш наступний інформаційний випуск дивіться о 20:30. Також ви можете переглядати наші матеріали на сторінці у Фейсбуці «UA Тернопіль» та на одноіменній сторінці у Ютубі. До зустрічі!